Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Про оперативну обстановку за тиждень пожежну безпеку у Великодні свята сьогодні нам розповість Ігор Гетало, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту. Ігоре, вітаю вас. Доброго дня. На території області за період з 3 по 9 квітня сталося 168 оперативних виїздів пожежно-рятувальних підрозділів. Із них було здійснено 53 виїзди на ліквідацію наслідків пожеж. На превеликий жаль, під час ліквідації даних пожеж дві особи загинули, одна особа була травмована та четверо осіб були врятовані. В тому числі була врятована одна дитина. Також було здійснено 63 виїзди на надання допомоги населенню. Під час цих виїздів 22 особи у нас були врятовані, із них одна дитинка. Також піротехнічними підрозділами на території області було здійснено 5 виїздів на знешкодження боєприпасів. Загальна кількість знищених боєприпасів склала у нас 11 штук. Всього на території області за минулий тиждень у нас було зафіксовано 9 обстрілів, це переважно Нікопольщина. Під час обстрілів рашистів було знищено повністю 2 будівлі та пошкоджено 42 будівлі, з них 18 будівель житлових. Дякувати Богу, під час цих обстрілів жодна людина не постраждала та не загинула. Ну, із резонансних подій на території області у нас 3 квітня, самого ранку, в місті Кривий Ріг стався вибух побутового газу в одній з квартир багатоповерхівки. В результаті даного вибуху виникла пожежа на площі 70 метрів квадратних. Пожежно-рятувальними підрозділами на даній події було врятовано 4 осіб, на превеликий жаль, 10 осіб зазнали травмувань. 7 осіб від госпіталізації відмовились та 3 особи були направлені до лікувальних закладів. Також минулого тижня в п'ятницю по місту Дніпро надійшла інформація до оперативно-координаційного центру, що в одному з районів міста зникла дитина. Під час прогулянки на дитячому майданчику з мамою дитинка гойдалась на гойдалці, і чомусь він вирішив побігти від матусі. Дуже швидко хлопчик побіг, мати не змігла його з нас догнати. Спочатку вона самостійно намагалася з сусідами знайти цю дитинку, але не вдалося. Звернулася до правоохоронних органів, до патрульної поліції нашого міста. Мати сама звернулася. Були залучені представники поліції, також поліція попросила нас про допомогу, та були залучені волонтерські організації та небайдужі громадяни нашого міста. В цю добу дитинку нам одразу знайти не вдалося, була велика територія пошуку, нашими працівниками поліції та волонтерами обстежувались повністю всі підвальні приміщення, під'їзні приміщення, вся прибергова лінія в районі пошуку, були обстежені всі недобудовані будівлі, які знаходились на території цього району. Також для пошуку хлопчика були від нашої служби залучені катер для обстеження берегової лінії та дрон з тепловізором, тому що пошуки дитини тривали в нічний час. За допомогою дрона з тепловізором ми обстежили територію, але, на жаль, в цей день ми дитину не вдалося нам знайти. І наступного дня, у суботу, волонтерами цей хлопчик, слава Богу, був знайдений, живий. Так, в нього було переохолодження, але його направили до медичних закладів. На даний час життю та здоров'ю даної дитини нічого не загрожує. Тому, слава Богу, що все добре скінчилось. І сьогодні у нас вночі сталося по місту Кривий Ріг дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шкода» Тадео здійснили зіткнення. Під час даного зіткнення сталося займання одного з автомобілів. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів небайдужими людьми двоє осіб з одного з автомобілів були вилучені та передані до карети швидкої допомоги. Працівниками ДСНС дана пожежа була ліквідована. В результаті даного ДТП постраждала жінка та дитина 2020 року народження, немовлятко. Зараз знаходяться в медичних закладах. Дякуємо.
Напередодні Великодніх свят варто нагадати людям так про безпеку, яка може бути спровокувати вогонь і яка лютує небезпека. Звертаюсь до кожного громадянина нашої області, нашого міста. У нас попереду Великодні свята. Всі ми знаємо, що в ці дні, це вихідні дні, люди спочатку йдуть до храмів, моляться, святять пасочки, свої святкові кошики. Ну і після цього виїжджають на природу. Да? Звертаємось до кожного. Не дбайте правилами пожежної безпеки під час богослужінь. Коли ви розпалюєте свічечку, не забувайте про те, що ця маленька свічка також несе небезпеку. І залишати її без нагляду в своїй квартирі, в своїй оселі в ніякому разі не можна, тому що вона може впасти і підпалити поруч розташоване майно, і що може призвести до глобальної пожежі в ваших оселях. Також під час відпочинку на природі, да, ми знаємо, зараз погода вже буде дозволяти виїжджати, не забувати про те, що зараз у нас війна, і розпалювати багаття, спалювати суху рослинність під час прибирання на території своїх там присадибних ділянок суворо заборонено. Спалювання сухої трави може розслідуватись як акт диверсії в даний час. І за це передбачено покарання. І за це передбачено покарання. Якщо це буде розглянуто як диверсія, даній людині загрожує термін позбавлення волі від 15 років до пожиттєвого. І треба задуматись, чи варто робити дурницю і розпалювати, спалювати очерет, сухостій. Також за спалювання сухостою на своїх там присадибних ділянках передбачені штрафи. Для цивільних осіб сума штрафу складає від 3060 гривень до 6120 гривень. Та якщо цей штраф буде зафіксований на посадову особу, штраф складатиме 15300 гривень до 21240 гривень. Тому звертаємось до вас, не треба завдавати клопоту собі, завдавати клопоту рятувальникам і дбати про свою власну безпеку. Під час відпочинку на природі, навіть якщо ви будете там розпалювати багаття для приготування їжі, обов'язково поруч треба біля себе тримати первинні засоби пожежогасіння. Обов'язково місце розпалення даного багаття треба обкопати, обклати камінцями, щоб в результаті пориву вітру дане багаття не перекинулося на сухостій і це не призвело до більш масштабної пожежі. Щоб під час прогулянок на природі не забувати про те, що кожен кинутий недопалок на суху траву також може призвести до пожежі і до пожежі дуже великих масштабів. Так. Тому... Дякую. Нагадуємо, сьогодні ми говорили про оперативну обстановку за минулий тиждень, пожежну безпеку, Великодні свята. Гостем нашої студії був Ігор Гетело, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор Служби цивільного захисту. Бережіть себе та Україну. З вами була Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».